Україна серед лідерів за експортом органічної продукції у світі. Серед 123 країн ми на другому місці, а в ЄС на першому. Водночас українські органічні товари на полицях європейських магазинів знайти складно, адже ми експортуємо переважну сировину. Як зробити, щоб успішно продавати готовий товар? Ольга Читайло з'ясовувала. Тут льон, через дорогу буквально знаходиться поле кукурудзи. Поля, які нам показує Микола, директор фермерського господарства на Волині, особливі. Усі 950 гектарів підживлюють лише органічними добривами. Справді натуральною є продукція з ґрунту, що як мінімум 3 роки відпочивав від хімії. Пролазять якісь сорнячки, будячок, павутечка, тобто що колій, технічних колій трактора не видно, воно не обробляється. Майже усе вирощене зерно експортують до Європейського Союзу. Органічну продукцію у ЄС постачає і Роман Дяжук з Одещини. Ми експортуємо зерновий, це пшениця, ячмінь, горох, чечевицю, проса. Технічні культури ми експортуємо. Підсолнечник і рапс. Саме ці продукти Україну і вивели у лідери експорту органічної продукції. Серед 123 країн у світі ми на другому місці, у ЄС на першому. Понад 10% європейського органічного імпорту з України. У 2018 році загальний експорт не тільки до ЄС у нас склав 157 мільйонів доларів США. Майже 80% експорту зернов'язних, 30% пшениці, 18% олійні культури, 13% соя. Водночас на полицях магазинів ЄС органічні продукти з України є нечасто. Возимо туди переважно сировину, яка йде на переробку чи корми. У європейців у тренді купувати своє, тому й стимулюють власного виробника. Вже не перший рік тенденція країн більш розвинутих базується на тому, що вони ставлять акцент на переробці. Вони роблять більш інтенсифікованими кожен квадратний метр чи навіть сантиметр свого виробництва. До того ж, українській органіці розвиватися довго заважала відсутність законодавства у цій сфері. Ми покладалися на сертифікаційні органи інших держав. Ми прожили через дуже неприємні історії, коли в третіх країнах сертифікаційні органи фактично маніпулювали українською продукцією. Через це імідж був підірваний. Деякі вітчизняні виробники теж намагалися обдурити замовників, що підривало репутацію усього сектора. Щоб збувати готову продукцію, фермери повинні забезпечити великі партії якісного товару та мати надійних партнерів за кордоном. Це реально. У нас уже охоче купують олію, заморожені ягоди. Роман Дяжук, який прославився на всю Україну квадратними кавунами, планує нарощувати експорт овочів. Особливо цікавить диня, наш арбуз, тиква і батат. Водночас потрібно розвивати внутрішній органічний ринок, що у 8 разів менший за експортний. Так і роблять на органічній фермі, яку очолює Микола. 350 голів має молочних корів, тобто це наші годувальниці. Для корівок тут рай, годують тільки натуральними кормами, чистота стерильна. Молоко повністю йде по системі, не контактує ні з людиною, ні з повітрям. За день переробляють близько 4 тонн молока. Молоко двох видів жир, 3 видів жирності, кефір 2, 2 йогурта. Ця продукція поки що лише для внутрішнього ринку. Фермери мріють привчити українців до здорової їжі. І потрібні промокомпанії, щоб українці зрозуміли, кілька гривень переплати на органічному товарі збереже згодом не 1000 на відвіданих лікарів. Наростивши обсяги виробництва готового товару на власному ринку, можна сміливо виходити з готовим органічним продуктом і на зовнішній. Ольга Читайло, Катерина Курбанова, Назар Бурхан. Факти ICTV.